Друге, про розпорядження голови, про яке вам кажуть, що воно мало бути затверджене сесією, і такого рішення немає. Будь ласка, засніміть рішення номер 810 від 16 січня 2015 року про розпорядження голови обласної державної адміністрації, що вони затверджені рішенням наших сесій, наших депутатів. Під номером 257 затверджували рішення про моє призначення. Щодо реєстру, шановні, щодо реєстру, про який говориться, в реєстрі чітко вказано, в законі про реєстр, що якщо відомо закладам іншого характеру, з якими співпрацює лікарня, про керівника, який здійснює свою діяльність, цей керівник є повне право має для виконання своїх обов'язків. Прочитайте закон там, де є. Щодо внесення реєстру, вибачте, це знову ж така сама ситуація, як по судах. Їх сьогодні назвали Фількіною грамотою, сказали, що Вищий адміністративний суд – це є Фількіна грамота. Ні, це не Фількіна грамота, це є початок справедливості, який буде відновлений на території Вінницької області. Початок справедливості, тому що рішення всіх тих судів чітко сказано, що вони будуть скасовані. І вони аналогічні, і вони будуть скасовані всі. І справедливість на території Вінницької області все-таки буде. І не буде тих речей, про які вам кажуть, що було все дуже гарно, і що маніпулював хтось колективом і чимось. Будь ласка, зберіть колектив і послухайте, якщо хочете, хто ним маніпулював і що. Сьогодні колектив на кінець має змогу хоч нормально жити і нормально спілкуватись з Заходом. Я далі не коментую, не хочу такі влазити речі, про які вам говорять. Ось вам все законодавство. Якщо потрібно, якщо поки не буде рішення сесії депутатів, я змушений виконувати обов'язки. У мене тут дві книжки записано, що я головний лікар цього закладу, у мене підписаний контракт, який сьогодні ніхто не розірвав, і я з юридичної точки зору маю виконувати ці обов'язки, тому що іншого законної людини немає. Тільки депутати обласної ради можуть прийняти таке рішення, звільнити мене з цієї посади, а призначити Тетяну Івановну. Якщо таке рішення буде, шановні, повертаюсь до процедури призначення керівників. Написано буде в книжці, що я звільнений з посади, я не буду. Повертаюсь до процедури призначення керівників. Чому не реєструється Василь Васильович керівник даного закладу, і чому до розгляду не беруться рішення сесії, от яке він посилається, на січень місяць, де затверджено його призначення? Це прохання Тетяни Івановни до виконавчої служби, до реєстраційної служби, що вони не реєстрували. Ні. Це не тільки мене, а ні одного керівника лікарні закладу не реєструють. Зареєстровані всі керівники, згідно розпорядження голови, зареєстровані всі керівники, крім мене. Всі, зазніміть, будь ласка, мене, я скажу це чітко, що всі керівники, які призначені були головою обласної ради, старі, нові, а їх сьогодні біля 50, всі зареєстровані в виконавчій службі, як керівники закладів. Єдине не зареєстроване керівником я, тому що на це впливало Тетяна Івановна. Неправда, я ні на що не впливала в даному випадку, а всі керівники, які він каже, зареєстровані старі, тільки там, де не було спірних питань. Там, де є спірні питання, вони залишилися і не перереєстровані. Реєстраційна служба бере до виконання тільки рішення сесії обласної ради про призначення. В даному випадку рішення сесії стосувалося затвердження розпорядження. Для реєстраційної служби ця норма закону не діє. І коли я на сесії також була і знаю, для того, щоб законної сили на поле рішення сесії, мають депутати проголосувати про призначення головного лікаря Іванова Івана Івановича головним лікарем такої-то лікарні. Пакетом, де пишеться сотня розпоряджень, одним пакетом без назви, без прізвища, вказівки керівника, це не є нормою і це порушує законодавство. Тому затвердження розпорядження, ще раз наголошую, затвердження розпоряджень не проходить. Є тільки норма закону, де призначається керівник і є рішення сесії про призначення керівника. Наступне. Процедурою до винесення питання на сесію є розгляд кандидатур на профільних комісіях обласної ради і потім на президії обласної ради. Так от в даному випадку, якщо повернеться питання, зараз продовжу, але хочу сказати, знаєте, Василь Васильович знає дуже багато, він вчиться на юридичному, він мене заставив вивчити теж дуже багато норм законів, але я думаю, що в даному випадку є ті органи, які повинні давати правову оцінку, і є адвокати, юристи, де чітко вказано, хто який факт займає, і вони, мабуть, мають дати роз'яснення стосовно цього. А в даному випадку ми маємо говорити як керівники і люди, які мають слухатися закону. Так от, я повертаючись знову до закону, кажу, яка процедура. Має бути прослухана на профільних комісіях і затвердження на президії. Так от, відносно Панєнка і Антонець, коли слухалось питання,
на комісіях було спочатку винесено питання, що в сесійну залу має винестись три кандидатури: Антонець, Свистунов і Паненко. Це ті претенденти, які ще в травні місяці чи в червні місяці претендували на, згідно конкурсу, на заняття посади керівника обласної дитячої лікарні. Після розгляду на президії обласної ради даних трьох кандидатур члени президії проголосували в сесійну залу на проголошення керівника і на визначення керівника обласної дитячої лікарні виносяться дві кандидатури – Антонець і Свистунов, які набрали найбільшу кількість голосів, а Запаненка проголосували лише два члени президії. Голова обласної ради, на це не звернув увагу. Я протокол читав. Слушайте, не звернув увагу на це. І я вибачаюся, є правоохоронні органи, ви їх сюди запросили. Я їх не запрошую. Пускай дадуть оцінку. Ну чую, де правоохоронні органи? Правоохоронні органи не є. Ну то ви їх сюди запросили. А виконавцю зараз у вас все не є, і виклику є, і закону нема. Я хочу завершити речення. Мав він винести дві кандидатури в сесійну залу. В даному випадку голова обласної ради черговий раз порушив